НАТО і Україна – питання обговорюване вже, мабуть, десятиліттями, але й після анексії території, війни на Донбасі та безперестанних кружлянь російської армії навколо наших кордонів залишається дискусійне в українському суспільстві. І в той час, коли світові політичні гіганти обговорюють, можна чи не можна Україні в НАТО, чернігівці мають свою думку стосовно цього. Бажаємо, зчерпала себе організація. Нежелательно. Там мы можем обороняться. Возможно, надо всем дружить, а все остальное такая ерунда. Да. А чему? Да потому что это единственный способ нам быть самостоятельной страной. Да нет, наверное. Чему? То, что не в НАТО и хорошо. Потребно. Чему? Для захисту. Ну, если мы уже идем в Европу, то нам потребно и то НАТО. Ну, если хотим что-то менять. Так ми вже жили. І при Радянському Союзі я особисто жила. І можу сказати, що нічого доброго я не пам'ятаю. Вважаю так, звісно. На даний час ж ми бачимо, що зі сторони Російської Федерації здійснюється агресія. Я вважаю, що якщо б ми були по НАТО, ну, цього б не було б. Лично я вважаю, що ні. Тому що є куча інших путей. Защиты. Для чего это? Для защиты. Я считаю, что есть куча других альтернативных, не только вступление в НАТО, вариантов защиты там, страны. Обов'язково. Чому? Потому что мы не захищены сами будем. Однозначно так. Чому? Ну, якщо наш сусід такий не дуже чемний, то треба щось з цим робити.